Уже чутно останні кроки 2021-го, тож пригадаємо події року, що зникає за обрієм. Масова вакцинація, ковідна тисяча, велике будівництво та активна участь жителів області у соціальних проєктах, таких як «Обміняй каву на дерево» та «Біжу заради Аліси», затоплені поля та обвал набережної Дніпра. Протягом року журналісти відкритого намагалися адекватно відтворювати картину життя на Дніпропетровщині та в Україні. Події 2021-го, що запам'яталися найбільше, збирала Альона Вєтрова. Пандемія коронавірусу і досі топова тема стрічок новин у світі. Зараз понад сотня держав, в тому числі Україна, протистоять новому штаму – Омікрон. І поки дослідники шукають ліки від хвороби, медики проводять масштабну вакцинальну кампанію. На Дніпропетровщині працюють як стаціонарні, так і мобільні пункти імунізації. Щепитися можна у лікарнях, на пошті та навіть залізничних вокзалах. По місту жительства багато очередей. Там треба 2 години стояти. А тут ми сподіваємося, що швидко. Аби сильніше заохотити людей, у грудні 2021-го дводозно вакцинованим українцям почали виплачувати так звану ковідну тисячу. Зараз її можна витратити лише через додаток «Дія» на культуру, мандри та спорт. Проте з 2022-го урядовці планують розширити перелік послуг. Тоді отримають гроші українці, у яких є зелений ковід-сертифікат, але немає «Дії». Я би і на книги потратила, може бути, на лікарства, да, тому що... Есть в них необходимость. Ну и, может быть, даже на фитнес бы пошла. Але не пандемією одною. Непростим 2021 рік став і для фермерів. Навесні поля ранніх зернових, картоплі, кукурудзи, моркви просто потонули. За кілька днів випала місячна норма опадів. Аграрії зізнавалися, у травні раділи дощу, як діти. Але вже у червні рясні опади викликали занепокоєння. В це поле десь тиждень техніка просто не зможе заїхати. В інших фермерів велика вода просто змила частину полів. От це все йшов один сплошний поток води. Зливи наробили лиха і в Дніпрі. В АНД районі через потужні опади підтопило понад півсотні будинків поблизу річки Гнилокиш. Рівень води на подвір'ях подекуди сягав 40 сантиметрів. Люди стали заручниками у власних оселях. З погреба кожен раз виносимо, заносимо консервацію, тому що, звіните, води доходить до... А частина набережної у Дніпрі через зливи просто обвалилася в річку. Відновила її лише 7 місяців по тому. Серед антирекордів 2021 року – лідируючі загальнонаціональні позиції області за кількістю смертельних ДТП. За 11 місяців в регіоні сталося понад 13,5 тисяч автотрощ, у яких загинули 242 людини. У нас перше – люди не знають правил дорожнього рухання, друге – люди не виконують требування скоростного режиму. Шоком для журналістської спільноти і служби порятунку стала загибель у вересні прес-секретарки ДСНС області Дар'ї Гречищевої. Дівчина була у машині, що вибухнула на проспекті Богдана Хмельницького. Попрощатися з Дар'єю у день професійного свята рятувальників прийшли сотні людей – рідні, друзі, колеги. Дар'я була живчиком, я так їй скажу, такі джерела енергії. То жодного дня без нової ідеї. Даша була на зв'язку 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Тобто будь-якої миті, навіть глухої ночі, можна було уточнити в неї інформацію. Проте 2021-й запам'ятається не лише як рік випробувань. Він був багатим і на приємні події. Нарешті стартували будівництва аеропорту та водогону у Таромському, відкрили першу чергу південного обходу. А ще в області ремонтували дороги, зводили амбулаторії, оновлювали лікарні, реконструювали школи, спортмайданчики та дитсадки. Інклюзивний дитячий садок з'явився і в Старих Кодаках. У групах просторі світлі ігрові, затишні спальні, на першому поверсі для найменших вихованців підлога з підігрівом. Подбали і про дітей з інвалідністю. На входах пандуси, для підйому на другий поверх – ліфт. Дуже класний садок, прямо різноцвітний, навіть більше цветов, чем у радуги. Это сделано современно, это сделано удобно для детей. Такой садик – это действительно подарок для всех жителей села. А для родини Аліси Шевчик з Кривого Рогу подарунком долі стала перемога в розіграші від фармкомпанії. Вони виграли дороговартісний укол для лікування доньки. У дівчинки виявили рідкісне генетичне захворювання. Щоб вона мала шанс на здорове життя, були потрібні кілька мільйонів доларів. У травні до збору коштів долучилася вся Україна. Участь у флешмобі «Біжу заради Аліси» взяв і відкритий. Приєднався до цього флешмобу, аби ця дівчинка Аліса відчула усі радості життя. Щоб вона відчула усе те, що відчувають всі здорові люди.
Яскраві і теплі спогади залишив і цьогорічний День міста. Кілька десятків медиків, які працюють у ковідних лікарнях Дніпра, отримали ключі від квартир. До житломасиву «Перемога-6», де мешкають майже 70 тисяч городян, запустили подовжений тролейбусний маршрут номер 12. На площі Героїв Майдану відбулася традиційна битва хурів, у якій взяла участь понад 1000 учасників. Вразив містян та гостей Дніпра і всеукраїнський фестиваль духових оркестрів на Січеславській набережній. Фантастически, это очень красиво, это прекрасно и очень хорошо. А завершився День міста найбашнабнішим в світі світловим шоу. Лазерні квіти розквітли на 5 заводських трубах. Фейерверк, інсталяція, за якою спостерігали тисячі дніпрян, стала ще однією фішкою Дніпровських свят. Тож нехай у 2002-му у вас буде якомога більше приємних миттєвостей і позитивних новин. Усе, що надихає і радує, дозволить почати новий рік із чистого аркуша. Нехай кожен напише на ньому свій сюжет, яскравий і незабутній. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».